Перша в Україні премія зоозахисникам. У столиці відзначили волонтерів, які рятують тварин з початку повномасштабної війни в Україні. Вони не злякалися російських ракет і окупації. Попри загрозу для власного життя, спішили захистити чотирилапих. Хочу, щоб ми сьогодні домовились, що в кожній цій статуетці, яку ми будемо вручати, її буде отримувати конкретна людина, яка цього більш ніж заслуговує. Але за кожною цією статуеткою ми бачимо і пам'ятаємо про всіх цих людей, яких ми навіть не знаємо, які рятують тварин під час війни. Номінувати учасників відбору міг кожен охочий на сайті проекту. Надійшли сотні заявок зі всієї України. Це волонтери, працівники притулків, зоозахисники. А далі члени журі обирали переможців голосуванням. Організатори зізнаються, що процес відбору переможців був дуже емоційним. Це, звісно, суб'єктивний певний вибір. Але в першу чергу ми орієнтувалися на ті історії, які можуть найбільше надихнути людей для того, аби теж долучатися, аби, як я казав, не опускати руки, аби кожен побачив себе в цих номінантах. Ася Серпинська – найдосвідченіша зоозахисниця із переможців. Значну частину життя жінка присвятила захисту тварин і у свої 78 досі керує притулком для тварин у Гостомелі. У неї близько 600 підопічних – собак та котів. У перший день війни жінка, що мешкає в Києві, під кулями проривалася до своїх вихованців і не покидала їх весь час в окупації. За нагороду я, звичайно, дуже вдячна. Це зворушує. Раніше наше суспільство відносилося до зоозахисного руху і до зоозахисників досить зневажливо. Цих людей вважали диваками. Але є така мудра поговірка: диваки рухають світ. На диваках тримається світ. Тому я рада, що щось змінюється в нашому суспільстві в кращу сторону. В гуманну сторону, в цивілізовану сторону. А це наймолодша переможниця. 11-річна Діана Зніжина рятує безпритульних тварин. Кожні вихідні її можна побачити на місцевому ринку, де дівчинка намагається прилаштувати чотирилапих у добрі руки. Буває такий день, що там взагалі не беруть тварин, а буває такий, що візьмуть тварин 5-10. Дуже тяжко знайти людей, яких оберуть тварини, а не люди їх. Тому що тварин дуже багато, а людей, ті, які хочуть собі завести тварин, менше. Моя мрія, щоб не було тварин, щоб безпритульних тварин, щоб закінчилась війна. І щоб було покарання тим, хто знущається над цими тваринами. Олеся Кулик приїхала на вручення відзнаки із Запоріжжя. Там вона заснувала притулок «Зграя» і зараз сама опікується 200 тварин. Це собаки, коти, кажани, голуби, кури, їжаки. А ще допомагає з їхньою евакуацією. Що багато людей не виїжджають з війни саме тому, що тварини з ними, це правда абсолютно. І тому, скажімо так, для мене рятувати і людей, і тварин на одному рівні. І я не можу, тому що це наші члени родини, я не можу вирівнювати. Тому, коли мене питають, чому ми не евакуювались, я нікого не можу кинути, ні своїх людей, ні своїх тварин. Усього премію відзначили 20 переможців. Організатори планують зробити її щорічною і відмітити ще більше зоозахисників. А наступну церемонію мріють провести в Ялті чи в Маріуполі. Юлія Горбань, Євген Любімов, Укрінформ.